Про ситуацію в Польщі зараз будемо говорити з нашим наступним гостем. Міхал Потоцький до нас долучається, журналіст Дженні газета «Правна». Вітаю вас, Міхал. Доброго дня. Нічне бомбардування Львова, не можу не запитати про це. Наскільки інформації зараз чимало в польському інформаційному просторі? Як взагалі реагуєте ви, як реагують громадяни на те, що відбулося в місті Львові? Ну, це очевидно була сьогодні одна з головних новин на польських порталах, в польському телебаченні і інших польських ЗМІ. Як ми реагуємо? Ви знаєте, ми, напевно, реагуємо і бачимо це так, як бачать ці українці. Тобто, по-перше, це показує, наскільки за останні півтора року практично вже ми переконалися, що Росія, по Росії можна очікувати всього і це навіть вже не дивує. Тобто такий наступний акт терору. І, звичайно, чим ближче до кордону з Польщею, такі речі відбуваються, тим більше поляки тим цікавляться, читають про це, і тим більше польські ЗМІ про це кажуть. Але, ну, як на мене, це наступний доказ того, що ми маємо постійно боротися за якнайбільше поставок зброї, за літаки для України, за сучасні системи ППО. Я сподіваюся, що на саміті НАТО про це також будуть казати, і також те, що здарилося сьогодні вночі у Львові, можливо, допоможе вибороти більше зброї для України. Якщо можна очікувати не хочеться казати добрі наслідки, так, тому що, ну, це не той випадок, то можливо це допоможе здобути більше зброї для України. Це було б непогано. Міхал, було опитування з приводу українців у Польщі. Поляки все ще готові допомагати і бачити поруч із собою велику кількість переселенців з України. Чи вже от теж настає якась певна втома від того, що українців таки забагато в Польщі? Ви знаєте, я б не сказав, що хто-нібудь скаже, що українців забагато в Польщі. Коли ми бачимо результати соцопитувань, то дійсно можна сказати, що менше поляків декларує допомогу українцям, але це все ж таки і сьогодні велика більшість населення Польщі. Ну, я б це зв'язував передусім з тим, що інша справа, коли проводили такі соцопитування в березні-квітні 22-го року, коли це все було ще на хвилі такого ентузіазму щодо допомоги, шоку щодо того, щодо вторгнення, так, повномасштабного вторгнення з боку Росії. А тепер це все ж таки більш вже системно треба діяти. Тепер, знову ж таки, слово «звикли» це звучить погано, але це також правда, що деяка частина суспільства трошки звикла до того, що відбувається в Україні, що робить Росія в Україні. І це також відбувається, це також можна побачити в соцопитуваннях. Але з системної точки зору, з такої загальної точки зору, я б не сказав, що щось серйозного загрожує підтримці чи держави Польща для держави Україна, чи... Міхал, у нас проблеми зі зв'язком, ми вас зараз не чуємо. Агов, Міхал, повертайтеся, будь ласка, до нас. Нам є ще про що поговорити. Міхал Потоцький, наш колега-журналіст. Міхал, трішки так, втратили зв'язок. Я вас чую. Гаразд, все, продовжуйте. Я вас знову чую. Я вас знову чую. Ну, я не знаю, де закінчився зв'язок. Я говорю про те, що системної точки зору підтримці для українців, для населення України чи для держави Україна з боку держави Польща системно нічого серйозного не загрожує. Тобто є деяка втома в деякій частині суспільства. Менше людей декларує, що вони хочуть допомагати, але все ж таки ті, які кажуть, що треба допомагати, це все ж таки велика більшість. Міхал, от все ж таки, що впливає на цю більшість, що формує її ставлення в цій ситуації? Реальна оцінка небезпеки? Алло?
Алло, Міхале, повертайтеся, будь ласка. А що для цієї, так, чую, що для цієї більшості, от для цієї більшості, яка продовжує підтримувати Україну, що є визначальним? Інформація з України. А от такі кадри, які ми бачили щойно по Львову, коли мирний будинок вночі фактично зруйнований і ледь не вщент. Інформація від польських ЗМІ, які тут постійно присутні. Тобто, от що підігріває цей інтерес? Відчуття небезпеки, яка, зрештою, йде від Росії постійно, ви з нею зіштовхуєтеся? Я думаю, що і інформації. Інформація, яка пливе з України, інформація від польських ЗМІ. Я сам, до речі, тепер в Києві, тобто я сам на це працюю, щоб наші читачі як можна більше знали про те, що відбувається в Україні з різних точок зору, в різних контекстах і так далі. І так далі. Це, я думаю, це також важливо, це допомагає розуміти, що відбувається польському населенню. І десь там також, очевидно, і відчуття небезпеки, відчуття загрози. Тобто, з одного боку, ми в Польщі все ж таки відчуваємося в умовної безпеці, ну, хоча б через те, що ми члени НАТО. Але з другого боку, у нас немає сумнівів, що якщо б Росія, не дай Боже, перемогла, то наступні були б держави вже нашої, скажімо так, частини Європи. Тобто також для того настільки важлива допомога держави, польської держави і польського суспільства для відповідно української держави і українського суспільства, так? Тобто для нас це якби генетична пам'ять нашої історії з Росією, наших війн з Росією. Це також нам допомагає співчути українцям і співвідчувати те, що відбувається. Я думаю, що це також важливо, і я думаю, що ці різниці, можливо, між соцопитуванням і результатами соцопитувань в Польщі, а результатами соцопитувань в, не знаю, умовної Італії чи Іспанії, це також якби можна зрозуміти через те. Міхал, от Польща за якихось обставин могла би бути готовою, наприклад, як приймати біженців, принаймні, з Білорусі або з Росії. От ми зараз показуємо кадри, як ваші військові облаштовують кордон на російсько-польському кордоні і на білоруському кордоні. Це якраз було десь там в тому районі, коли якраз тільки закінчилися ці спровоковані білорусами напади чи спроби мігрантів перетнути польський кордон, так звана криза, яку нам влаштували, і вам в тому числі влаштували білоруси з росіянами. Чи готова була Білорусія прийняти, наприклад, таку кількість біженців з Білорусі і Росії? Чи вам такі біженці не потрібні? З самої Білорусі так, і Польща вже прийняла достатньо велику кількість білорусів після виборів 2020 року. Тут до нас приїхала велика хвиля білоруських політемігрантів, і не тільки політичних емігрантів, не стільки, скільки українців, але це через те, що все ж таки в Україні війна, а в Білорусі політичні репресії. Через різницю якби того, ну, скільки українців взагалі, а скільки білорусів, але все ж таки в Польщі живе достатньо велика кількість також і білоруських біженців. До них ставлення також передусім позитивне. Я недавно бачив соцопитування також щодо білорусів в Польщі, і також велика кількість поляків декларує, що вони прийняли і погодилися б на прийняття білорусів, які особливо політичних емігрантів чи політичних біженців. Але достатньо велика кількість поляків також каже про економічних мігрантів з Білорусі. Тобто ми не проти. Я думаю, що польське суспільство розуміє, що білоруси не підтримують, ну, більшість білорусів не підтримує агресії проти України. Більшість білорусів не підтримує режим Лукашенка. І це також, якби, я думаю, що польське суспільство це розуміє. Інша справа щодо біженців з Росії. Я, правда, не бачив таких соцопитувань в останні часи, але я думаю, що тут є різниця також, ну, в такому плані, що все ж таки ми можемо сказати, що набагато більше росіян підтримує війну проти України, ніж білорусів. І я думаю, що виходячи з того висновку, ну, також поляки роблять свої висновки щодо можливого прийняття російських біженців. Однак треба також сказати, що в Польщі є
ну, не дуже велика, але все ж таки російська діаспора, передусім політичних емігрантів в Варшаві. Тобто, ну, вони тут, вони в Варшаві, вони в Польщі також є. Правда, набагато більше білорусів, не говорячи вже про українців, що також очевидно, я думаю. Ну, вони себе там поводять тихіше, ніж, наприклад, в Німеччині, де вони там марші влаштовують, автопробіги з зетками. Так, очевидно. Я б сказав, що більшість російських емігрантів в Польщі – це дійсно опозиціонери, які туди приїхали декілька років навіть тому. Тому вони, ну, точно не підтримують війни. Можливо, деякі навіть активно допомагали українським біженцям. Я сам особисто таких росіян знаю. В нас немає економічних мігрантів. Так? В Німеччині все ж таки та російська діаспора набагато менше однородна, скажімо так, ніж в Польщі. В нас практично взагалі не можна побачити росіян, які би влаштували якісь проросійські, тобто пропутінські, провоєнні протести чи маніфестації. Я вам більше скажу. 9 травня в Польщі посол Російської Федерації пробував класти квіти під на пам'ятнику на кладовищу радянських солдатів. Там прийшли, ну, скажімо, 10-20 сторонників Росії путінської. Серед них росіян не було практично. Ну, там був один типу журналіст пропагандистського видання, який до сих пір в Польщі сидить, але росіян там не було. Там були маргінали, польські маргінали передусім. І там їх було 10-20 чоловік. Да, ми пам'ятаємо цю історію, що так і не вдалося послу тоді пройти. Він пройшов, але фактично таким певним коридором, якому йому там довелося трішки почути мало приємного на свою адресу і не тільки на свою особисту. Та, і на українська діаспора там спрацювала на 100%. Я вам скажу, що цей вінок, який він приніс, він в кінці кінців опинився на такому символічному пам'ятнику міст, розстріляних росіянами, так, який там збудувала на цей раз українська діаспора. Це символічно. Я в своїй газеті, ми цю фотографію цього вінка під цим символічним пам'ятником жертв Маріуполя, Бучі і інших українських міст, ми це дали на першу сторінку, тому що це було дуже символічно. Ну, це вдалося символічно дуже, дуже добре зробити. Міхал, от на ваш погляд, розбіжності в НАТО щодо України, які зараз існують, ми прекрасно усвідомлюємо і розуміємо, що ми не отримаємо зараз хліб-сіль, як то кажуть, і запрошення приєднатися до Альянсу, хоча на це, чесно кажучи, дуже сподівалися. Чи от це зволікання не стане для польських політиків таким певним холодним душем в підтримці України? Чи не відмовляться вони в подальшому все ж таки підтримувати нас в напрямку до НАТО, зокрема, в першу чергу, нас це, звісно, цікавить ця от безпекова парасолька, ну і Європейський Союз вже, звісно, теж. Ні, польські дипломати працюють на те, щоб цей саміт закінчився успіхом. Очевидно, слово «успіх» воно суб'єктивно і по-різному можна буде, напевно, цей саміт оцінювати. Ми сподіваємося, що все ж таки більш там буде елементів успіху, ніж неуспіху, скажімо так. Але навіть якщо це не закінчиться так, як би нам хотілося, чи вам би хотілося, то я думаю, що для Польщі це буде все ж таки більше поштовх для того, що це наш польський інтерес. Тобто ми цього не робимо, тому що ми там кохаємо Україну чи щось таке. Хоча напевно, трошки в тому є правди. Ми це робимо передусім для своєї безпеки. Так? Ми не хочемо бути фронтовою державою. Україна як член НАТО, Україна як член Євросоюзу буде мати великий вплив на стабільність в нашому всьому регіоні. Економічну стабільність, безпекову стабільність, політичну стабільність. І тому наша праця – це так, як праця, я б сказав, Німеччини задля членства Польщі в Євросоюзі в 90-х роках і 2000-х роках. Вони це бачили як елемент своєї безпеки і своїх інтересів. І Польща так на це бачить. І тому підтримка Польщі для амбіції, євроатлантичних і європейських амбіцій України, вона буде постійною. Тому що вона не виходить з якихось штучних
ідеї, штучних концепцій якоїсь там особливо проукраїнської частини політикуму польського. Це виходить з польських національних інтересів. Тому вона буде постійною, тут не мусите боятися щодо цього. Дякую, Міхал, вам за ваші коментарі. Спасибі величезне за допомогу, яку, власне, поляки нам надають і продовжують надавати. Ми певні, що ваше надійне плече завжди буде поруч. Спасибі вам величезне. Міхал Потоцький. Дякую. Був з нами, наш колега із Польщі, журналіст «Дзені» газета «Правна».